А коли всі йдуть, я сижу одна і записую відео, я хочу померти. Ну, тобто, я зараз це розповідаю для того, аби дівчата розуміли, що це нормально, що так буває, що це можна пережити. Ні, і найголовніший висновок... Те, про що ти кажеш... Це ненормально, так? Ну, це не дуже здорово. Ну, це ж гормональний збій так, після пологів. Нормально відчувати себе, але не треба... не просити про допомогу. Однозначно. Тому що все це відбувається і на дитині теж. Так. Ну, і якщо ми вже говоримо про те, про появу нової людини, нової душі у цьому світі, то вона залежить від тебе і від твого стану. А твій стан залежить від таких побутових причин. І ну, це нормально просити про допомогу.